Понеділок, 20 вересня, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Про що піде мова сьогодні? Кадрові перестановки та скандальні законопроекти. Народні депутати повертаються до Ради. Чи дійсно парламентарям пропонують кругленькі суми за правильні рішення? І чому знову заговорили про можливий розкол у «Слузі народу»? В Росії відбулися вибори до Держдуми, в тому числі на окупованих територіях України. Чи визнає світ результати виборів та що робити з масовою паспортизацією жителів Донбасу та Криму? До США вдруге за місяць президент Зеленський відбув до Сполучених Штатів Америки для участі в Генасамблеї ООН. З ким зустрінеться глава держави та з якими домовленостями повернеться додому? Ці та інші безпекові питання ми обговоримо в другому блоці нашої програми з Андрієм Іларіоновим. Ну а прямо зараз я запрошую до нашої студії лідера Радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, добрий вечір. Дякую, що ви з нами сьогодні. Вітаю, друже. Традиційне перше запитання, про що думаєте останніми днями? Що здивувало вас приємно або неприємно? Про що думає Олег Ляшко? Холодно. Хочеться десь біля каміна, щоб дрова тріщали. Холодно. Але ж все ж в порівнянні. Пам'ятаєте, весною така температура, як зараз, здається навпаки приємною і теплою після мінусу і нуля, коли оживає природа. Зараз, безумовно, після літа все в зрівнянні, ж правда? Тільки коли весною така температура, ти точно знаєш, що в тебе попереду травень, червень, липень, серпень. Літо. А у вересні і бабино літа немає. Головне, де бабине літо, я питаю, в синоптиків. Наталі Діденко. Що каже? Найвідомішого нашої, як зараз сучасною мовою, синоптикині. Так, ви полюбляєте фемінітиви, так? Так, де бабине літо. Хочу бабине літо, от про що думаю. Так, добре. Хочу гриби, хочу... Ви не збирали гриби цього року? Сходив ось 2 дні тому, за 2,5 години одну бабку знайшов. Так ви за грибами чи за бабками ходили? Бабка – це гриб такий, Василь. Зразу видно, що ви дитина асфальту. Бабка – це гриб. Так само, як красноголовець. Красноголовець – це не те, що ви думаєте. Це такий гриб є. Так, це ви думаєте, а для мене бабка з дитинства – це Ромова бабка була. Ти заходив до магазина така, з біленьким зверху, просив маму, щоб вона купила смакоту. Друже, моя Ромова бабка, знаєте, яка в дитинстві була? Кусок чорного хліба. Зверху намочив його і посипав сахаром. Оце моя Ромова бабка. А у нас олійкою і сіллю. Так, ми так теж любили. Це ж не Ромова бабка. Ні-ні, ну це у вас десерт, рецепт десерту, а в мене це серйозно. Страва ще така, не солодка. Добре, давайте спитаємо в українців сьогодні. Ви ходили за грибами? Я розумію, що не всі фанатіють від цієї теми, але раніше, здається, всі ходили за грибами. Я в дитинстві пам'ятаю, як батьки мене там брали за руку, вели в ліс. Зараз, можливо, більше є якихось інших варіантів розваг. Тоді ж ходили не тільки за фактом гриби збирати, а й за емоцією, правда? Та й зараз ходять за емоції. Гриби, насправді, це супер збирати. Ти просто ходиш, про щось думаєш, шукаєш того гриба. Ну, це кайф. А як небезпеки немає ніякої, там, я не знаю, змії, павуки? Може бути, але живемо в такому світі, де небезпека може на будь-якому кутку чатувати. Так що бажаю всім жити в безпечних умовах. Так, доброго вечора, пише нам глядач Артем, 15 років. Доброго вечора. Коли Олег Валерійович приїде в місто Лубни Полтавської області? Дякую. Артем, приїду, я ж вам обіцяв. Ви мене вже 3-й раз питаєте. Бачите? Так. Головне, бачите, Артем, я про вас пам'ятаю, про ваші питання. Ну, я думаю, що Артем теж про вас пам'ятає, про ваші обіцянки. Ну, от як до 16 його років приїду. Так, хорошо. А якщо в нього завтра день народження? Артем, напишіть, коли у вас день народження, до речі. Давайте, я нагадаю ще раз, у вас є можливість написати або зателефонувати. І коли я кажу зателефонувати, просто щоб ви не обманювати ваші очікування. Ви телефонуйте не в ефір, ми ваш голос тут не почуємо. Кол-центр, дівчата працюють в навушниках з мікрофоном, вони відповідають на ваші дзвінки, набирають текст вашого запитання, і я побачив у себе в планшеті переді мною це запитання. Так, Денис написав, минулого разу звертався до вас за допомогою, пам'ятаєте, орендатор, і відповів: дякую. Запорізька область. Так, пише: дякую. Мама, у якої у Дениса мами. Забирають, да, пай. Зв'язалися наші з ним. Пише Денис: да, дякую вам велике, що відкликнулися допомогти моїй мамі. Да, я зразу після програми говорив із нашим керівником на Запоріжчині Романом Кальшем. Телефон той, який дав Денис, я переслав туди, і наші хлопці вже з нею зв'язалися, і чим зможемо, допоможемо. Дивіться, Денис, я зразу, щоб, як кажуть, управляти ожиданнями, да, я вам зразу скажу, що я ж не панацея і не при владі, я не керую ні судами, ні правоохоронцями, але ми чим зможемо, спробуємо допомогти. Так, я від Дениса і від себе хочу вам подякувати за те, що наші ефіри, вони не тільки корисні як інформаційно насичені ефіри, а ще й корисні на практиці, бо люди дійсно часто звертаються за допомогою. Ну і правда, ми ж розуміємо, що ніхто не має чарівної палички, щоб одразу щось забажати, і воно здійснилося. Так, швидко ще декілька запитань від глядачів і до першої теми. Олег Валерійович, коли приїдете до Харкова? Скоро. Угу. Скучив за Харковом. Добрий вечір, Олег Валерійович. Мій дідусь пропрацював все життя трактористом у колгоспі, а згодом, після розпаду Радянського Союзу, на агрофермі він працював 5 років на хімії, стаж роботи 38 років. Олег Валерійович, скажіть, будь ласка, де справедливість? Чому мій дідусь отримує пенсію навіть нижче мінімальної, а саме 1700 гривень? Чому держава так грубо, байдуже та жорстоко відноситься до пенсіонерів, які все життя важко працювали на землі? Дякую. Богдан, 17 років, СМТ Млині. Відношення до селян, до робітників села завжди було несправедливе. Я пам'ятаю, моя бабуся за трудодні працювала за галочкою, і в неї взагалі пенсія колись була, по-моєму, 9 рублів пенсія. Взагалі ні про що. В той час, коли у інших скільки було? Ну, була значно більше. Угу. Колгоспників не ставили взагалі ні в що. Вони їх не вважали за людей. Ці більшовики перетворили селян у нуль. І саме через це такі люди, як дідусь Богдана з Млинєва, да, угу, які все життя пропрацювали, у них немає пенсії, тому що їм не платили зарплати. Вони отримали або трудодні, або мішок дерті замість зарплати. У них немає внесків до пенсійного фонду. І через це в них немає пенсії. Тому наша пропозиція Радикальної партії для цих людей, які працювали в колгоспі, в селі, прийняти окремий закон. Їх не можна проводити по загальному пенсійному законодавству. Угу. Тому що у них не було справедливих умов оплати праці. У них величезний трудовий стаж, але в них не було зарплат. У селі не платили. Да, і не фіксувався, да, час робочий. Абсолютно правильно. У селі людям не платили зарплату. І тому рівняти їх під одну гребінку з інженером, який працював на заводі в Києві чи в Луганську, угу, і з трактористом чи дояркою, яка без зарплати пропахала 40 років, бо зарплату вважався мішок дерті, то в мене дуже проста є, як вирішити цю проблему. Оцінити, є ж ці записи, кому що получали, зерно, дерті і так далі. Оцініть по тих цінах і зробіть, скільки реально люди отримали зарплату, і нарахуйте їм справедливу пенсію. Так, ми зараз будемо йти до першої теми, Олег Валерійович, люди відгукуються щодо грибів. Як я, дитина асфальту, нічого на цьому не розумію. Ви розкажіть нам, що ось переслали люди, цілий багажник, на яку камеру? Ну, там і маслята я бачу, там багато чого є, і польські там є. Бабки я там не бачу, красноголовця там немає, може білий є, і мухомора там немає. Так, хорошо. Пише нам Тамара. Добрий вечір. Їздили з донькою і сином в сторону Конча-Заспи за грибами, отримали задоволення від збору маслят, свіжого повітря і навіть втомилися від інтенсивної праці. Так, напишіть, чи ходили ви за грибами, якщо ні, які у вас є ось такі... Я не скажу хобі, які якісь процеси, якими ви відволікаєтесь від роботи, від буденності. Тому що ми ось про це сказали, що ходити за грибами – це ж не стільки там набрати для того, щоб засолити, піджарити, зварити, якось підготувати на зиму. Ні, більше за задоволенням, за релаксом, за відпочинком. Чим ви відволікаєтесь, як ви відпочиваєте? Так, про Верховну Раду давайте поговоримо, що там, тому що там гучно, скандально, чому я використовую саме ці слова. Корупція. Корупція у Верховній Раді. Знаком оклику. Спікер парламенту Дмитро Разумков звернувся до антикорупційних органів. Мета – розслідувати ймовірний підкуп депутатів. Про це він повідомив під час засідання Погоджувальної ради. Каже, депутатам пропонують гроші в обмін на голос. Ті, своєю чергою, мають проголосувати за відставку тієї чи іншої особи. Частково спікер сприйняв чутки і на свою адресу. Разумков додав, що навіть якщо його позиція комусь незручна, то змінювати її не збирається. Сам відставки не боїться та більше готовий за першим же запитом видати підписні листи для збору підписів депутатів. Давайте почуємо пряму мову. Багато пліток, багато інформації в засобах масової інформації, вибачте за сленг, за тавтологію. Але існують якісь розмови там про хтось, кому пропонує 50, 70, 100 тисяч за голос, за деякі відставки. Я не зовсім розумію, в яких кабінетах це відбувається, хто веде такі перемовини, але це точно негативно впливає на діяльність і на імідж Верховної Ради України. На фоні всього іншого, що відбувається іноді з нашими колегами, така інформація точно нам з вами не додає. Дмитро Разумков анонсував зміни в проведенні Погоджувальної ради. Таким чином відповів на претензії парламентарів щодо порядку денного. Мовляв, вперше за 2 роки роботи усі фракції одночасно не погодилися з планом на тиждень. Якщо хтось надіслав свої пропозиції, то «Слуга народу» надіслала лише лист, що фракція не згодна, а додатку до нього не було. Разумков заявив, що наступного тижня збиратиме усі пропозиції від усіх фракцій і по кожній з них голосуватимуть. Що стало причиною такого саботажу, невідомо. Про 50 і 100 тисяч доларів за відставку минулого тижня в засобах масової інформації з'явилася інформація, що нібито саме такі суми пропонують за голос за відставку спікера. У вас там було питання «Корупція в Верховній Раді» – знак питання. Я б сказав би «Корупція в Верховній Раді» – знак оклику. Один? І знак оклику. Один знак оклику? Чи? Да, один, але жирний. Тому що зарплати в конвертах для депутатів від провладної більшості – це секрет полішинеля. Це неможливо приховати, коли 200 з чимось людей отримують щомісяця зарплати в конвертах. Про це знають помічники, про це знають журналісти, про це знають у кожному іноземному посольстві, про це знають ті, хто приносить ці гроші. На превеликий жаль, тільки, дивлюся, антикорупційні органи про це не знають. Тому що немає ні одного гучного затримання, да, оцих депутатів. 200 з чимось людей отримують зарплати в конвертах. Просто дуже просте питання. Порахуйте, по 20, по 30 тисяч доларів, 200 людей, да, на рік. Це десятки мільйонів доларів. За що їм такі гроші приносять? Що вони голосують? Кому вони служать? Це не слуги народу. Це слуги тих, хто платить їм це зарплати в конвертах. Тому все правильно, повинно бути давно розслідувано. Ми з вами про це не один раз в ефірі говорили. Я вважаю, що вся фракція «Слуги народу» повинна піти на поліграф. Всі до одного. Всі до одного. Вони розказують, що вони не беруть хабарів, що вони не отримують в конвертах десятки, сотні тисяч доларів. Підіть на поліграф і дайте покази. І ви побачите, що вони всі спаляться там. Тому що вони всі отримують цей чорний корупційний кеш і служать тим, хто платить ці гроші. Це що стосується корупції в Верховній Раді. Саме тому я вважаю, що це абсолютно неприйнятно, коли в Україні нам на кожному кутку свистять про боротьбу з корупцією, а парламент перетворився на корупційну клоаку, на корупційний гадюшник, де депутати, які мали б боротися з корупцією, самі є джерелом цієї корупції. Тому цей парламент просто не має права на існування. Цей парламент повинен піти на перевибори. Для того, щоб припинити корупцію, треба не за бабою манією ганятися за 100 доларів там, за якоюсь, да? А там, де мільйони доларів беруть у Верховній Раді, оцей гадюшник корупційний має бути випалений через вибори. Це одне. Тепер, що стосується відставки Разумкова. Ну, я не знаю, там вони всі одна команда. Хай вони між собою розбираються. В принципі, «Слуга ж народу» делегувала одних, других, третіх. Але я думаю, що насправді причини у спробах відставки Разумкова ні інші, ніж про це декларують. Нам розказують про те, що, мовляв, Разумков відправив на вінниціанку цей так званий антиолігархічний закон. Більшості парламентській це не сподобалось. Вони вважають, що це як зрада і вимагають відставки Разумкова. Я думаю, що насправді істина зовсім інша. По-перше, що поганого в тому, що Разумков відправив на експертизу Венеційську комісію антиолігархічний закон. Нам же влада вішає лапшу на вуха, розказує, що вони там борються за... проти олігархів, що вони не порушують Конституцію, що вони борються за людей. Так у кого є сумніви у діяльності Венеційської комісії? Нема ні в кого. Венеційська комісія вам за 2 місяці дасть висновок. Чи насправді переслідує ту мету закон, про який ви розказуєте, антиолігархічний? Чого ви боїтесь? Чого ви істерите, що Разумков відправив на Венеційку антиолігархічний закон? Якщо ви кажете, що у вас там все добре, ну так ви отримаєте аргумент від всесвітньо визнаної організації, якою є Венеційська комісія, яка скаже, да, молодці, все правильно роблять. А істерять з однієї причини, тому що насправді сьогодні владу в Україні захопили більшовики. От сьогоднішня влада, вони себе називають слугами народу, вони не слуги народу, вони більшовики. Вони за красивими словами роблять все, щоб українці далі були бідними, а Україну ведуть до розвалу і до знищення. Порушуючи Конституцію, порушуючи права людини, розвалюючи економіку. Тому треба зробити все, щоб цих більшовиків зелених зупинити. Тому що вони як Троцький і Леніни, які потім їхня політика привела до розвалу, до вбивства мільйонів людей, до голодоморів. От до чого приведе політика нинішньої влади. Тому вони бояться висновку Венеційки з однієї причини. Тому що Венеційка, як неупереджена, визнана всім світом організація, скаже, що ви більшовики, ви швондіри красні, які ви хочете під приводом граб багатих, ви хочете просто захопити ЗМІ, ви хочете призначати указом президента і рішеннями РНБО олігархів, для того, щоб потім ці олігархи ходили до вас і ділилися з вами мільярдами. Ви хочете самі стати олігархами, користуючись владою і зловживаючи владою. От що насправді переслідує цей закон. Тому що всі інструменти для... Що, в Україні немає олігархів? Звісно, є олігархи. Он ми бачили недавно фотографії журналістів із стадіона Олімпійського, де грали команди. От бачили ложе? Лідер фракції «Слуги народу» Арахамія в засос цілується із Коломойським. От вам і вся боротьба з олігархами. І міністри від уряду сидять разом з олігархами в одній ложі. А чого ви туди прийшли, як ви проти олігархів? Чого ви там робите? Мене там немає в тих ложах, не було і немає ніколи. А ви борете з олігархами і сидите з олігархами в одній ложі на футболі. Аж після футболу потім що робили? От вам і вся антиолігархічна боротьба. Насправді є проблема олігархів в Україні, але ця проблема вирішується. Справедливі чесні суди, і влада за 3 роки нічого не зробила, щоб був цей справедливий чесний суд. І антимонопольне законодавство, і влада теж нічого для цього не зробила. Тому оті фотографії стадіона, де міністри від «Слуг народу», де керівник президентської фракції, де депутати від «Слуг народу» сидять в одній ложі разом з олігархами, ото картинка для всього світу і для всієї України. Як вони борються з олігархами? В засос вони борються з олігархами. Вони хочуть ними тільки керувати, щоб віджати в них бізнес, віджати ЗМІ, віджати ресурси і віджати гроші на наступні вибори. Тепер щодо виборів. Я коротко спрошу. Міністр юстиції Малюська, коментуючи цей законопроект, він сказав, що щоб людину виключили потім зі списку олігархів, він має продати ЗМІ. Тобто, він так завуальовано сказав, що просто хочуть позбавити засобів масової інформації людей, які їм зараз володіють. І виникає запитання. В мене, я вже неодноразово в соціальних мережах, Олег Валерійович, бачив паралелі, які проводять з тим, що відбувалося в Російській Федерації, коли після Єльцина прийшов Путін, тоді ще були вибори, в які можна вірити. А потім почалася так звана деолігархізація, коли він одного за іншим, хтось поїхав за кордон, хтось там не вижив після цього. І канали один за одним стали державними, керованими, а потім демократія закінчилась, і ми зараз бачимо ситуацію в сусідній Росії, до чого призвела ось така ось… Деолігархізація в Росії. От нам точно таку деолігархізацію пропонують в Україні. для того, щоб захопити інфопростір і захопити ресурси. І все, оце їхня мета – бути при владі. А для цього хочу заткнути рота журналістам, розказувати, яких спікерів ви маєте звати. Звати тільки тих, хто хвалив владу, тих, хто в засос їх цілує, тих, хто стоять в очереді, щоб поцілувати задницю комусь там. Да? Вони хочуть, щоб ми всі стояли в очереді, щоб поцілувати їх в одне місце. А якщо ти проти влади, тебе не пустять на ефіри, тобі не дадуть слова, тебе або вб'ють, або посадять в тюрму. Отака була деолігархізація в Росії. Ось сьогодні точно таку деолігархізацію вони пропонують в Україні, щоб усім керувати, щоб потім по 20 років сидіти при владі. І з цими олігархами терти на стадіонах чи десь у під'їздах і грабити при цьому українців. Тому насправді немає ніякої боротьби з олігархами. І є намагання захопити ЗМІ перед виборами і захопити гроші, віджати гроші, щоб потім ці чорні гроші використовувати на вибори. Я хотів би все-таки кілька слів сказати про вибори, тому що я бачу, що насправді за серіалом про відставку спікера, на мою думку, наскільки я так володію ситуацією і розумію, що відбувається, розгортається зовсім інша гра. Мова йде про вибори. Парламентські вибори в терміни, передбачені Конституцією, остання неділя жовтня 5-го року повноважень Верховної Ради. Це жовтень 23-го року. Президентські вибори у березні 24-го року. Тобто парламентські вибори за півроку до президентських виборів. Абсолютно зрозуміло, що вибори в жовтні 23-го року, строкові парламентські, зелені програють. У них не буде ні монобільшості, в них взагалі більшості не буде. І зрозуміло, що коли за півроку до президентських виборів нинішня влада програє парламентські вибори, все це впливатиме на результат президентських виборів. Тому я так розумію, сьогодні у владі сидять, думають тільки про одне. Не про те, як підняти людям зарплати, пенсії чи дати роботу, а про те, як утриматись при владі. Є два варіанти, які вони зараз розглядають. Один варіант – це перенесення парламентських виборів на рік. Тому що вони розказують, що в Конституції є дві норми, які один одній протирічать. Одна норма Конституції, що парламент обирається на 5 років, а інша норма Конституції, що вибори відбуваються 5-й рік повноважень. А оскільки нинішній парламент був обраний у серпні 2019 року, то жовтень 23-го вони тільки 4 роки і 3 місяці. Тобто у них 9 місяців забирають повноважень. І вони хочуть отримати висновок Конституційного суду і провести вибори не в жовтні 23-го, а в жовтні 24-го. Тобто після президентських. По соціології показують, що Зеленський виграє президентські. Я б не дуже розслаблявся з приводу цієї соціології, вона ще 100 разів поміняється. Але вони так рахують, що спочатку вони виграють президентські вибори, потім після цього провести парламентські. Цей варіант не літає, тому що норма Конституції, вона як стовп, її не об'їдеш і не обійдеш. Там написано 5-й рік повноважень. Якщо ми з вами рахуємо, Верховна Рада набуває повноважень з моменту складення присяги народними депутатами. Народні депутати нинішнього скликання склали присягу у серпні 2019 року. Вибори відбулися в липні, складення присяги в серпні 2019 року. З того моменту пішов термін відліку повноважень діючої Верховної Ради. Серпень 2023 року – це 4 роки повноважень. Далі пішов 5-й рік. Якщо вони хочуть перенести вибори на жовтень 24-го року, то це вже буде 6-й рік повноважень. А це означає узурпація влади. Тому що Конституція України говорить, що парламент діє виключно в 5-річних межах терміну. З іншої сторони, не може бути така ситуація, що, наприклад, повноваження парламенту припиняється у серпні 24-го року, коли 5 років відсукало, а вибори відбуваються в жовтні 24-го. Україна не може бути без парламенту. І тому вибори відбуваються в межах повноважень діючого парламенту. Якщо вони хоча б на один день від жовтня 23-го року попробують продовжити свої повноваження, якщо вони не призначать вибори у передбачений Конституцією термін, це називається одне – узурпація влади. Тому що їм сподобалось брати хабарі, їм сподобалося займатися корупцією, їм сподобалося, вони приросли своїми задницями у ці м'які депутатські крісла, вони просто не хочуть звідти виходити. Я хочу всіх попередити, хто собі будує плани продовжити повноваження. Ми вас винесемо на вилах звідти. Ногою під зад. Летітимете, як драні віники. Тому вибори або в передбаченні Конституцією терміни в жовтні 2023 року. Але їм не вигідно вибори парламентські перед президентськими. Тому я думаю, що намагання відправити Разумкова у відставку пояснюється одним. Це, очевидно, на Банковій вирішили проводити дострокові президентські вибори. На випадок, як можна провести дострокові президентські вибори. Конституція передбачає... Да, дуже цікаво. Зараз розгортається фактично боротьба за наступне президентство і за наступний парламент. От сьогодні, у цей момент. Не тоді, коли будуть вибори. То вже буде фіксація результатів. А насправді комбінація будується зараз. Конституція передбачає підстави для проведення дострокових президентських виборів. Відставка президента, смерть президента, недієздатність президента, засудження за навмисний злочин через процедуру імпічменту, що неможливо, бо вони прийняли такий закон про імпічмент, що він фактично мертвий, і втрата громадянства президента. Тобто всі ці варіанти, я думаю, що неможливі, крім однієї – дострокової відставки. Але тут є норма, яка записана в Виборчому кодексі, що у випадку, якщо президент йде достроково у відставку, він не може балотуватися на наступних виборах. І ще є одна норма в Конституції. У випадку відставки президента, обов'язки президента виконує Голова Верховної Ради. Не прем'єр-міністр, не секретар РНБО, не голова Офісу президента, а Голова Верховної Ради. От саме тому, я думаю, що прикриваючись тим, що Разумков відправив у Венеційку так званий антиолігархічний закон, вони використовуються як привід, щоб прибрати Разумкова, а потім оголосити про дострокові президентські вибори. І в той час, щоб голова Верховної Ради був повністю керований нинішньою владою. Тому що Разумков, вони вважають, що зрадники, вони йому не довіряють. І вони не хочуть залишати його на хазяйстві на період проведення дострокових президентських виборів. Внесення змін до Конституції – це 300 голосів. Внесення змін до Виборчого кодексу, який забороняє президенту у випадку відставки балотуватися на дострокових виборах – це 226 голосів. Тому, я думаю, план такий. Вони будуть намагатися збити Разумкова. Сьогодні, я так розумію, в них голосів немає. Тому що якби в них були голоси, вони б це зробили на цьому тижні. А судячи по тих заявах, які лунають, Разумков хворий, тому некоректно без нього обговорювати це питання. Все це дитячий лепет на лужайці. За цими словесами криється одне – в них немає голосів. Вони ще не корумпували, видно, пожлобились, не донесли по $100 тисяч, як вони обіцяють, тим, хто голосуватиме за цю відставку. Як тільки в них з'являться голоси, Разумков на кладбищі лежатиме, вони відправлять його у відставку. Тому що їм треба Разумков сьогодні, наявність Разумкова в кріслі голови парламенту заважає їм реалізувати цей глобальний план по захопленню влади далі. Тобто, якщо вони зможуть відправити у відставку Разумкова, потім вони 226 голосів вносять зміни до Виборчого кодексу і прибирають норму, яка забороняє президенту балотуватися на дострокових виборах, потім вони йдуть на дострокові вибори. Вся соціологія показує, що сьогодні вони їх можуть виграти. От після цього, після того, коли відбудуться президентські вибори, дострокові, привід один – я проти олігархів. Продажна Верховна Рада не дає мені можливості провести цей закон. Тому я йду на дострокові президентські вибори, щоб отримати від людей новий кредит довіри і з новою силою, можливо, з президентськими виборами і референдум на тему олігархів. Ви за олігархів чи проти олігархів? Як можна передбачити результат цього референдуму? Я думаю, він більш вірогідний результат, ніж референдуми Гітлера, які він проводив і в результаті цього захопив владу. Не виключаю такий варіант. І от після президентських виборів можливі дострокові парламентські вибори, щоб на хайпі, на цій хвилі президентській, зразу провести парламентські і взяти хоча б більшість у парламенті. Тобто, я думаю, що зараз ми є всі з вами очевидцями, навіть якщо це непомітно, великої комбінації, яка перед нами розігрується за кулісами в кулуарах, де сидять найкращі голови, ну, відносно найкраще, тому що там любого дебіла візьми з нинішньої влади, і він можна вважати, що найкращий, бо нормальна людина туди працювати не піде. І вони сидять, думають, що зробити, щоб продовжити далі владу. Підсумовуючи все це, що чекати від цього українцям? Нічого хорошого. Чому? Тому що коли вони на половині своїх повноважень, вони вже думають, як утриматися далі. Для цього є кілька причин, чому вони про це думають. Не про економіку, не про розвиток країни, а про те, як їм утриматися далі при владі. Перша причина – вони далі хочуть красти. Друга причина – вони хочуть далі займатися корупцією. Третя причина, одна не менш важлива, ніж попередні дві. Вони бояться відповідальності. У них страх. Вони вже стільки наробили, що вони тепер бояться при зміні влади відповідати за вагнергейти, за чауси, за зарплати в конвертах в парламенті, за незаконний розпуск попередньої Верховної Ради, за безпредельні масу рішень. Вони вже бояться відповідальності. І це дуже погано, коли ми маємо при владі людей, які бояться. Вони не повинні, влада чесна, не повинна боятися. Влада чесна не повинна на половині свого терміну думати, як отримати новий термін. Влада повинна відпрацьовувати свій термін і робити для людей, а не для себе. Тобто їхня жага отримати владу одна. Вони бояться відповідальності і вони хочуть далі займатися корупцією. Тому я звертаюся до українців, будьте уважні. Сьогодні вас намагаються розвести. Сьогодні вас намагаються, як в Росії, коли фактично перетворили країну без виборів. Там начебто відбулись вибори, а в реальності все зрозуміло, що ніяких виборів в Росії не було. От сьогодні в Україні хочуть зробити, як в Росії і в Білорусі. Залишити українців без права вибору, без можливості обирати владу і без вільних ЗМІ. От під це прив'язано закон про деолігархізацію, під це прив'язано комбінації, як продовжити повноваження, під це прив'язано багато інших речей, під це підв'язано політизація правоохоронних органів, коли на старті знищують чи дискредитують своїх політичних опонентів на дальніх підступах. Влада не розвиває країну, влада не дбає про людей. Нинішня влада дбає виключно про себе і про те, як залишить свої гнилі задниці у м'яких владних кріслах. Дякую. Запитання від глядачів. За яких умов Разумков може залишитися на посаді, Роман Кальш? Якщо процедура відставки спікера виписана, 226 голосів – є відставка, 226 голосів немає – немає відставки. Я думаю, що всяке можливо, бо рівень корупції у Верховній Раді зашкалює. Тобто я думаю, що можуть просто роздати гроші за цю відставку. Але важко щось спрогнозувати. Розумієте, якби цей парламент не був такий корумпований, там би могли діяти закони логіки чи закони математики. Можна просто порахувати, наприклад, з моїм величезним досвідом, я беру аркуш паперу, рахую фракції, рахую депутатів і рахую, кому вигідно, кому не вигідно. Як казали древні, дивись, кому вигідно. І дуже легко, насправді, прорахувати результат голосування. Але є один фактор, який неможливо прорахувати – це корупція. Кому і скільки занесуть грошей. Тобто, грубо говоря, дивіться закон 5600 про підвищення податків. Я, наприклад, із своїм товаришем спорив, що фракція група Палиці не проголосує, група оця так звана довіра не проголосує за закон про підвищення податків. Тому що по логіці я вважав, що Палиця – бізнесмен, група довіра, яку контролює вірівські бізнесмени, бізнесу не вигідно підвищення податків. Тому що це підвищення вбиває економіку, вбиває бізнес і перетворює Україну на вижжене поле. А вони беруть і голосують. Тобто ніякої логіки у тому, що бізнес голосує оці олігархічні групи, які повинні були б захищати інтереси бізнесу, вони беруть і голосують за підвищення податків. Тобто якщо немає логічного пояснення, то відповідь одна. Або договорняки із владою, або корупція. Тому що будь-які підвищення податків – це погано. І бізнес це краще всіх розуміє. Я розумію, коли ці зелені швондери, більшовики, голосують за підвищення податків. Тому що їхній лозунг – граб багатих. І вони розказують, що вони награблять у багатих і роздадуть бідним. У підсумку не буде ні багатих, а бідних буде ще більше. Тому що для того, щоб не було бідних, треба робочі місця створювати і економіку розвивати. Але цим зеленим швондірам не можна нічого пояснювати, тому що у них, більшовикам цим зеленим, неможливо нічого пояснити, бо в них в голові туман. Пусто. І інколи приходить туман, як казав один відомий прем'єр-міністр Гончарук. І нічого за 2,5 роки їх перебування при владі не помінялось. А представники олігархічних груп у парламенті, які захищають інтереси бізнесу, повинні були б розуміти, що підвищення податків – це погано. А вони беруть і голосують за підвищення податків. При тому, що я вам скажу, я особисто, от я зараз відкрию таємницю, це я вперше про це кажу. Перед голосуванням за цей 5600 підвищення податків я особисто говорив з Палицею. Я його питав: Ігор, ви що, будете за це голосувати? Він мені сказав, ні, не будуть. Я двічі з ним говорив. Я його переконував, що за підвищення податків голосувати не можна, тому що це вбиває залишки живого тут в Україні. Він мені обіцяв, що вони не голосуватимуть. А потім взяв, проголосував. Я з того часу з ним по телефону не говорив. Який смисл мені говорити по телефону з людиною, яка мене обманює? І не тільки мене обманює, а всіх українців залишає без роботи і без зарплати. Олег Валерійович, дуже багато запитань глядачів. Я попрошу зараз в бліц режимі. Люди про вибори питають? Люди про себе частіше питають. Харків, Люба, 60 років. До пенсії не вистачило 2 роки. Звернулась по соцдопомогу, але відмовили. Аргументували тим, що цей закон вже не діє. Це правда? Закон про соціальну допомогу. Пані Люба, я, чесно кажучи, не розумію, про який закон. Да, трішки детальніше. Про який закон ви говорите? Скажіть. Ага, почекайте. У людини не вистачає 2 роки. Да? Дивіться, зараз є пенсійне законодавство, яке дозволяє докупити ці 2 роки стажу. Тобто, насправді, ви можете докупити недостаючий вік 2 роки, і ви будете отримувати ту пенсію. Тобто, коли вам розказують, що це не діє, це неправда. Закон, який дозволяє докупити страховий стаж, він діє. А чи не вийде так, що Любов заплатить більше, ніж потім буде отримувати? Ні, там більше не вийде. Ми рахували це, коли приймався цей закон, ми рахували. Тобто, в принципі, для того, щоб отримати пенсію, то можна докупляти. Зрозуміло, що коли там не вистачає 10-20 років, то немає смисла докупати страховий стаж. Але коли не вистачає кілька місяців, то це можна зробити. Ніна, Київ, 85 років, інвалід 2-ї групи, онкологія, діабет. Я накопичувала гроші на книжку, які мені зараз потрібні на лікування. Скажіть, я колись їх зможу забрати? Пані Ніна, я вам скажу чесно, ні. Ніхто вам їх не дасть. Тому що забрали їх 30 років тому. І, попробуйте пояснити сьогодні оцим більшовикам у парламенті, що вони повинні віддати вам ваші гроші. Вони скажуть, а ми в неї не брали, ми її не збираємося віддавати. І нам треба платити нинішнім пенсіонерам. І я не буду вас обманювати, що коли я прийду до влади, я вам верну гроші. Тому що це треба десятки мільярдів гривень віддати. У кого мені її забрати? Тому я можу пообіцяти пані Ніні і таким, як вона, одне, що моя політика, моєї команди Радикальної партії, це зробить все, щоб у них були достойні пенсії і соціальний захист. Щоб були гроші на ліки, на комуналку, на достойне життя і на достойну старість. Оце буде правда. А обіцяти, що я там верну гроші, які у вас 30 років тому забрали, всі, хто вам буде це обіцяти, вони вас обманюють. Для того, щоб взяти ваш голос, а потім обдурити вас. Так, як це робить нинішня влада. За красивими гаслами одна брехня. Брехня, яка веде до бідності більшості українців і до розвалу країни. Так, ще одне запитання від наших глядачів. Тетяна, Херсон, 72 роки, випускниця Борзнянської школи-інтернату. Коли були там востаннє? Таню, вітаю вас. Бачите, Таня, в якому році? 72 роки зараз, Тетяна. То Таня, видно, десь 60-ті закінчила. Ви не перетнулися, так. Треба пояснити глядачам, Олег Валерійович навчався. Я закінчив Борзнянський інтернат. В минулому році я там був. В Херсоні Таня живе, так? Дай вам Бог здоров'я, усього вам найкраще. У мене директор був Роговий Микола Павлович. А у вас, видно, хто раніше був, там було кілька дуже відомих таких директорів. Прекрасна школа, Борзнянська. В мене 3 інтернати в житті було. Я не знаю, Таню, яка у вас історія. Ви ж в інтернат теж не просто попали. А я, перший мій інтернат Яблунівський був. Це 20 кілометрів від Прилук. Просто я в Прилуках в дитячому будинку був 5 років, а потім в 7 років мене відвезли в інтернат. Чому 3 навчальні заклади були? Я навчався в Яблунівському інтернаті до 6 класу, і потім мене вигнали звідти. За що? Тому що я був такий, як... Поведінка? Так, поведінка. Оцінки були 5, а поведінка була незадовільна, тому що задавав багато питань. Тому мене в 6 класі звідти витурили. І мама знайшла інтернат тільки у Комарівці Борзнянського району. Ні в один інтернат мене не хотіли брати, бо така слава про Ляшка йшла, що дуже незручний учень. А Стриженко Віктор Андрійович, директор Комарівського інтернату, не повірив, видно, цій славі і погодився мене взяти. І я думаю, що потім пошкодував, бо я теж задавав йому багато питань. Але зараз ми з ним дружимо. І Комарівський інтернат був 8-річка, я там із 6 по 8 навчався. А потім Борзнянський 10-річку, у 90-му році я закінчив Борзнянську школу-інтернат. З усіма 3 інтернатами я дружу, підтримую стосунки, підтримую, допомагаю. І щиро їм дякую за все, що вони для мене в житті зробили, і для багатьох таких, як я. До речі, зараз там умови краще, ніж коли ви навчалися? Так, безумовно. Ну, я пам'ятаю, у нас у Яблунівці була спальня, нас там 20 чимось хлопців було. Сьогодні там директор інтернату Шопова Ликонелія Олександрівна, вона така прекрасна жінка, розкрутила спонсорів, клали в ремонт, там лялечку таку зробили. Те саме Стриженко в Комарівці, те саме Борзнянський. Вже немає палат по 20? Ні, немає, немає. Я про інше хотів сказати, раз ми заговорили за інтернати. От дивіться, зараз говорять політику таку, що треба позакривати інтернати. Що дітей треба в сім'ї, що інтернати закриті, дитячі будинки закриті. Я обома руками за. Щоб закрити інтернати і дитячі будинки, щоб кожна дитинка була в сім'ї. Тільки, скажіть, багато сімей знайдеться в Україні, які, наприклад, візьмуть діточок із Новоград-Волинського дитячого будинку, де діти із вадами розвитку? Поїдьте, хто там не був, я там був. Поїдьте, подивіться на тих діточок. На превеликий жаль, багато бажаючих їх взяти немає. І я вважаю, що всі ці розмови про закриття інтернатів приведуть до одного. Повертають дітей у сім'ї, де батьки алкоголіки, і потім ніхто не дивиться за тією дитиною. От ми зараз бачили історію, вчора повідомлення, чи сьогодні. На Донеччині 2 діточок, 10 років дівчинка і 7 років хлопчик. Померли у селі у скрині сільській. А чого померли? Тому що батьки, батько-мати неблагополучні алкаші. І написали брехливу заяву у поліцію, що типа діти зникли. А потім виявилося, що ці діти були у сільській хаті в скрині і мертві там були. Тобто п'яні батьки закрили дітей у скрині, і вони там померли. От якби ці діточки навчалися в інтернаті, вони були б живі. Тому, коли розказують про закриття інтернатів, спочатку треба зробити, щоб бідних сімей в Україні не було. Щоб тих діточок взяли у сім'ю, де буде на кусок хліба, де в батьків буде робота, де буде можливість вивчити тих дітей. А взяти порозкидати цих інтернатів, тих дідомовців по сім'ях, а у тих сімей рідних дітей нема за що годувати. Я вже не кажу за прийомних чи за дітей-інвалідів. Тому треба дуже-дуже обережно підходити до цієї так званої реформи інтернатівської освіти. Звісно, найкраще, коли діти навчаються і живуть у сім'ях. Але для початку треба зробити, щоб в тих сімей була можливість годувати цих дітей. Повертаючись до дитинства і цих 3 навчальних закладів, там була дідовщина? Ні, та ні. Яка дідовщина? Ну, як завжди було. Бувало таке, що билися. Бувало таке, що тут, але казав... Ну, були старші, які там, не знаю, примушували там прибирати за ними, я не знаю, робити, ну, якийсь фізичний... Ні, нічого подібного не було. Дивіться, ну, я в дідомі 5 років і в інтернаті з 1 по 10 клас. Тобто, з 15 років я по дідомах, по інтернатах. Хто краще, причому по тих, хто краще мене може знати? Я ж брехати не буду. Ні, так я тому вас і питаю. Якби щось було, я б сказав би. Не було. Понятно, що як в кожному колективі бувало якісь, ну, бувало стички, бувало з кимось поб'єшся, бувало ще що-небудь. Але сказати, що якась дідовщина, хтось когось пресував, ще що-небудь, нічого не було. Я пам'ятаю, у нас була історія, значить, один пацан у нас там, прислали посилку йому, і він сам її ночі під одіялом їв. Ну, у нас це називається, так не роблять в інтернаті. Тобто мені бабушка, наприклад... Так некультурно, да, називається? Так, я промовчу спеціально. Мені бабушка присилає там конфети чи тьотя Тоня з Луганська, я должен з усіма поділитися. Мені прислали коробку конфет «Каракум», відкриваєш ту коробку, вечором сідаємо всією спальнею, пацани, хлопці їдять. Якби я сам її під одіялом з'їв, ну, це було б погано, так само, як тому хлопцю, який сам їв посилку. Що з ним було потім? Що ми зробили? Сказати чесно? Ну, ми його побили. Угу. Так накрили його одіялом і дали 100 санів. А потім ще спічки між пальцями вставили, коли він спав, і підпалили їх. Угу. Жорстоко, я вам скажу. От сьогодні я дивлюся, жорстоко. Але таке життя було. Ну і щоб поставити крапку в цій темі, непростій темі, вибачте за особисте запитання, ви коли-небудь питали маму, чому вона так зробила? Ні. Коли-небудь говорили з нею, як не звинувачили ви її в цьому? Ні, ні, ні. Тобто ви з розумінням... Що це поміняє? Ні, це суто емоційне, людське. Це нічого не поміняє? Ні, ні. Я не питав саме тому, що це нічого не поміняє. Так само, як я ніколи про батька не питав. Я ж батька не знав і ніколи не бачив. Для чого мені раніше, коли я був малий, да, мені хотілося там спитати. А зараз для чого? Для чого я трить старі рани? Я мамі дякую за одне, що вона мене родила. Тому що їй було 19 років. Їй казали, що вона аборт зробила. Тому що сільська дівчина беременна. Що тоді в селі, ви ж знаєте, і тоді, і зараз. Казали, щоб аборт зробила, вона цього не зробила. Потім, слава Богу, що я родився, тому що вона мені розказувала, коли я родився, пуповина навколо шиї була обвита. Тому за що мені її дорікати? За те, що вона мені життя дала. Я на батька обіжався. От я його хоч ніколи в житті не бачив, але я на нього обіжався. Заочно, скажімо так. Mm-hmm. Да? Бо коли ти людину ніколи не бачив і не знав, я обіжався, що він кинув маму, що я ніколи його не бачив, що я завжди мріяв в інтернаті, що приїхала мама, приїхав батько, забрали мене з дитдому, з інтернату. На жаль, цього не було. А потім мені один мій товариш дуже розумний сказав, а за що, це вже зараз, до речі, кілька років тому, каже, а за що ти на нього обіжаєшся? Ну він тобі дав головне, він тобі дав життя. І я потім собі подумав, а справді, за що мені на нього обіжатися? Що між ними там було, чого вони розійшлися? Чужа душа потьомки. Але я живий, здоровий, руки, ноги є. Я всього в житті добиваюся, я все життя пахаю, я знаю це життя, я знаю, як воно робиться, як ти з нуля досягаєш самих висот. Тому я ні на кого більше не обіжаюся, ні на кого. Більше того, я маму люблю, я її підтримую, ось ми на вихідних з нею бачилися, моя мама найкраща, і це супер. Але я хочу, щоб всі діти росли в сім'ї, щоб у дітей були і мама, і батько, щоб вони не росли так, як я. От я згадую інтернати, я згадую дитдоми, я їх допомагаю. Но я нікому не бажаю, щоб вони росли в дитдомі чи в інтернаті. Я хочу, щоб діти росли в сім'ї. І ніколи ви очолювали фракцію в парламенті, там, партію, так. Ви там, були в коаліції, не були в коаліції. Так. Невже у вас не було жодного бажання зателефонувати десь, щоб там, через державний апарат знайшли, можливо, цю людину, вашого батька? Невже вам не було цікаво зазирнути йому в очі? По-перше, для того, щоб його знайти, мені не треба ніякого державного апарата. Колись історія років 15 чи 20 років тому була, росіяни хату ограбили, квартиру на оболоні. Мінти не шукали. Я за тиждень знайшов, хто ограбив. Тому, коли мені когось треба знайти, я з-під землі знайду, без всякого державного апарату. А по-друге, ні, в мене не було бажання. Для чого? Що я йому скажу? Мені в цьому році 49. Що я йому скажу? Привіт, татко, де ти був? Чого ти кинув мою маму, чого я виріс в дитдомі? Ні, не було. Я не хочу. Я не хочу до цього повертатися. Добре. Дякую за відвертість. Будемо крокувати далі. Наступна тема. У нас стільки важливих тем, мабуть, було. Ми говоримо про дитдом і про інтернат. Мені здається, це важливо. Хоча, я думаю, це теж важливо. Да. Це важливо в контексті родини, в контексті дітей, як ставлення до своїх дітей, до того, як не опускати руки навіть там в найтяжчих ситуаціях, якщо нас дивиться молодь, а нас дивиться, ви ж бачите, нам пишуть хлопці 14-15 років, менше писали, то це чудовий стимул. побачите, що навіть в складних ситуаціях життєвих, коли, здається, там всі проти вас, навіть коли опускаються руки, нічого, завтра ви піднімете руки, знову піднімете свій прапор і підете перемагати в своєму житті. Просто не треба здаватися ніколи. Крокуємо далі до наступної теми. Ще маємо встигнути декілька. У Державному бюро розслідувань досі не встановили, чи був слуга народу Трухін за кермом авто під час аварії. Про це повідомив виконуючий обов'язки директора ДБР Олексій Сухачов. Мовляв, слідчі очікують на матеріали з камер відеоспостереження. Однак саме на відрізку дороги Бориспіль-Київ проводилися ремонтні роботи, тому вони були демонтовані. Тож відомство просить допомогти громадян надати додаткову інформацію. У справі Трухіна призначили декілька важливих експертиз, після чого ДБР сподіваються, справа зрушить з місця. При цьому у відомстві заявили, що всі учасники тієї події вже встановлені. Питання лише в тому, хто був за кермом. У столичній поліції не відкидають, що депутат міг пересісти за кермо. Давайте почуємо. Відео ми знімали з камер по руху цього автомобіля з боку Борисполя. І там фіксувалося, що за кермом перебував водій депутата. Але на відрізку шляху перед в'їздом в Київ, де поклали новий асфальт, камер взагалі немає. І ми припустили, що депутат міг пересісти за кермо. Іван Вигівський, керівник Головного управління Національної поліції у місті Києві. Нагадаю, 23 серпня на Бориспільській трасі автівка «Ауді», в якій перебував слуга народу Трухін, протаранила на швидкості інший автомобіль, який своєю чергою виїхав у третій. Внаслідок ДТП зазнали травм 6 людей, зокрема 2 діти. Сам Трухін своє перебування на місці аварії не приховує та каже, що допомагає слідству. Олег Валерійович, як так можна довго встановлювати, чи була людина за кермом, чи не була? Спрацювали, відповідно, подушки безпеки. Я певен в цьому. Робиться експертиза ДНК і встановлюється, хто в цю подушку вткнувся. Задайте наступного разу у своїй програмі питання глядачам. Чи вірять вони в те, що поліція не має відео цієї аварії? Чи вірять вони в те, що поліція за місяць не може встановити, хто був за кермом? Я впевнений, що 100% вам скаже, що не вірять. Коли нам розказують про те, що вони не можуть провести розслідування, бо в них немає відео, це означає тільки одне – вони фальсифікують кримінальну справу. Вони фальсифікують, вони приховують докази, вони приховують відео для того, щоб уникнув цей слуга, уникнув п'яний за кермом, уникнув відповідальності. Нагадаю, там постраждало 6 людей, із них 2 дітей. І оця історія із так званим розслідуванням, а насправді фальсифікації ДТП за участю депутата від «Слуги народу» говорить тільки про одне, що всі розмови влади про реформи – це чистий блеф і брехня. Вони на кожному кутку нам розказують про боротьбу з корупцією, про справедливість, про чесність. Якщо ви такі справедливі і чесні, чому ваші п'яні депутати досі не в тюрмі, а в депутатській залі в Верховній Раді? Чому вони досі не відповідають? Чому не розслідувана справа і чому він не притягнутий до відповідальності? Це означає, що немає реальної ніякої чесної влади. Що для ворогів закон, а для своїх друзів усе. От оцей Трухін – це їхній друг, це їхній депутат. Тому вони його покривають і фальсифікують кримінальну справу. Я впевнений, що як тільки влада поміняється, і відео знайдеться, і все знайдеться. А зараз єдина можливість, щоб не дати цьому п'яній морді депутатській за рулем уникнути відповідальності, треба одне. Треба максимально про це говорити, треба максимальний тиск громадськості для того, щоб не дати владі сфальсифікувати і поховати цю справу, як вони поховали багато до цього. Дякую. Декілька запитань від глядачів. Марина, Чернігів, 35 років. Якими мовами ви володієте? На вашу думку, чи потрібно зараз молоді, окрім англійської, вивчати китайську? Китайську треба вивчати, яку завгодно. Чим більше мов знаєш, тим краще. Українська моя рідна, російську я знаю, зараз англійську вчу. У мене чудова викладачка, і я вчу англійську, якраз те, чого в мене не було, на жаль, в інтернатах. Я не вивчив іноземної мови. Зараз я вчу і прекрасно рухаюся вперед. Я раніше, як член парламентської асамблеї Ради Європи, у ПАРЄ виступав українською мовою. Я абсолютно точно знаю, що після виборів, коли Радикальна партія повернеться до парламенту, і я знову буду депутатом ПАРЄ від України, я там виступатиму перфектною англійською мовою. Так, ви виступали українською там хіба? Так, да, українською. Да, з перекладом. З перекладом, там забезпечується переклад. Угу. Добре. Запитання від глядачів. Так, ми про накопичення вже відповіли. Оксана, Львівська область, 62 роки. Мій чоловік отримує мінімальну пенсію, але продовжує працювати. Але я чула, що мають перерахувати, зважаючи на збільшення стажу. Чи я права? Так, так, обіцяють перерахувати, але ж подивіться, що. Ну, внесли бюджет, там підвищення зарплати 200 гривень. Із жовтня 2022 року. Ви вважаєте, це достойне підвищення зарплати? 200 гривень із жовтня 2022 року? А до жовтня 22-го як прожити на мінімальну зарплату. Тому всі їхні розмови про подолання бідності, про економічне зростання не варті виїденого яйця. Тому що їхня економічна політика абсолютно некомпетентна. Вона не заслуговує ні на повагу, ні на підтримку. Вона заслуговує виключно на презирство і на нищівну критику. І оскільки в нас небагато часу в ефірі, я хотів би дуже важливу тему підняти. Це підготовка України до опалювального сезону. Да, це важлива тема. Це тарифи, це комуналка. Коли я говорю про абсолютно некомпетентну економічну політику нинішньої влади, цих більшовиків зелених, у мене є для цього підстави і факти. Ціна на газ одне. Нам розказують про те, що ціни на газ в опалювальний сезон для українців не будуть підніматися. Це обман. Подивіться, ціна в Європі – $900. Україна закуповує 13 мільярдів кубів газу. 1000 кубів – $900. Це більше 10 мільярдів доларів. Ми повинні витягнути з власних кишень і заплатити за імпортний газ. Ця влада майже 3 роки при владі. Що ви зробили для того, щоб Україна не платила десятки мільярдів доларів за імпортний газ? Щоб ми видобували свій газ, щоб забезпечували себе власним газом і щоб були справедливі і чесні тарифи. Нічого не зробили. Вони кожен квартал, кожен день міняють правила гри, міняють податки, підвищують їх. Вони виганяють звідси інвесторів і через це ми платимо десятки мільярдів доларів за імпортний газ. І коли вони нам брешуть, що не підніметься ціна на газ, так ви тоді розкажіть, а в нас ринкові ціни чи не ринкові? Бо якщо в нас ринкові ціни, то чому в Європі піднімається, а в Україні не піднімається, якщо Україна закуповує імпортний газ? Більше того, по ціні $900 за 1000 кубів газ йде на підприємства житлово-комунального господарства і на комерційний сектор, на виробництво. Цілі виробництва зупиняються через високі ціни на газ. Високі ціни на газ вони закладуть у собі вартість своєї продукції. Тобто для кожного з нас ми будемо більше платити. Або давайте візьмемо вугілля. Є таке об'єднання «Добропілля вугілля» на Донеччині. Поки воно було в приватних руках, об'єднання «Добропілля вугілля» давало 4 мільйони тонн вугілля щороку. Повернули це «Добропілля вугілля» в державну власність. Скільки сьогодні вони дають вугілля? Скільки? 2 мільйони тонн, 2 рази менше. Скажіть, ці 2 мільйони тонн, які вони перестали видобувати, вони Україні надо? Надо. Конечно. Ми сьогодні ходимо по всьому світу, шукаємо вугілля. В Україні немає вугілля. Ми платимо. Сьогодні ціна вугілля – $150 за тонну вугілля на ринку ціна. В Україні для того, щоб пройти опалювальний сезон, треба 3 мільйони тонн. От $450 мільйонів треба викласти і заплатити за імпортне вугілля. Чому ми повинні $1,5 мільярда віддавати за імпортне вугілля? Чому ці $1,5 мільярда не отримають українські шахтарі? Їм розказують, нема грошей, закривають шахти, знижується видобуток. Успішне Добропілля вугілля через 2-3 роки з такою політикою на металолом можна буде винести. А ми $мільярди платимо за імпортне вугілля. От вам і вся їхня економічна політика. Ці більшовики сьогодні, які дорвалися до влади, вони знищують економіку, знищують виробництво, вони піднімають податки, вони витрачають десятки мільярдів доларів українських грошей на закупівлю імпорта. Замість того, щоб тратити ці десятки мільярдів доларів на своє вугілля, на свій газ, на свою електрику, створювати робочі місця і платити зарплати українцям. Вони абсолютно некомпетентну, продажну, свою корупційну економічну політику латають виключно за рахунок запозичень. Якщо ви подивитеся криву запозичень за останні 2 роки, найбільше Україна позичила грошей на внутрішньому ринку і на зовнішньому ринку за 30 років нашої незалежності. Тобто вони замість того, щоб відновлювати економіку, вони позичають гроші під величезні проценти і за рахунок їх латають дірки в бюджеті. Чому вони позичають ці гроші? Тому що не їм віддавати. Тому що ми їх завтра поміняємо, вони підуть у відставку, а ці гроші будуть віддавати наші діти і онуки. Тобто економічна політика некомпетентна, корумпована, нестратегічна приводить до того, що українці стають біднішими, українці втрачають роботу, а Україна стає слабшою. Тому ми вважаємо, наше завдання Радикальної партії, нашої політичної сили, всіх демократичних сил – прибрати цих зелених більшовиків від влади. Дострокові парламентські вибори, зміна економічного курсу, нова соціально-економічна політика, тому що большевизм Україна вже проходила. Більшовики – це голодомор, це репресії, це мільйони вбитих українців. Новітні більшовики, оці троцькі і леніни, які сьогодні при владі в Україні, так само ведуть до нових голодоморів і до нового розвалу. Наша задача – зупинити їх. Олег Валерійович, про роботу і про українців я хочу ще поговорити. Деяким українцям уріжуть розмір допомоги по безробіттю. У Верховній Раді пропонують скоротити термін виплати допомоги, а її розмір розраховувати за новими правилами. В документі 60-67 йдеться, що грошову допомогу будуть розраховувати залежно від страхового стажу та у відсотках від середньої заробітної плати. Якщо людина матиме до 5 років стажу – 50% середньої зарплати, від 5 до 15 років – 60%, від 15 до 25 років – 70%, більше 25 років – 80%. Станом на травень цього року люди отримують 50% від середньої зарплати зі стажем до 2 років. По суті, для цієї категорії змін не відбулося. А от ті, хто мав 55%, втратять з них 5, якщо не вистачатиме стажу. А от люди, у яких стажу 10-15 років, отримують менше на цілих 10%. Крім того, новим законопроектом пропонують скоротити період виплати допомоги. Олег Валерійович, для чого це робиться? Ну, здається, людям треба покращити умови. Держава створена, давайте не забувати про це, створена для того, щоб зробити життя людини, громадянина краще, захистити його, обігріти опалювальний сезон, полікувати, навчити. А тих, хто не може працювати на даному, допомогти і пенсіонерам, і безробітним. А зараз, ну, ось ці законопроекти хіба на це направлені? Так, а хто їх ініціює? Згадайте цю фашистку Третьякову, яка розказувала, що діти з бідних сімей неповноцінні. І тому жінок треба, за прикладом Сінгапуру, стерилізувати, щоб вони не народжували бідних дітей. От їхня політика. Стерилізація українських жінок, забрати будь-які допомоги, тому що їм у конвертах треба, щоб більше приносили взяток. Тому головне – це, щоб в людей була робота і зарплата. На жаль, нинішня влада все робить для того, щоб українці були бідні, без роботи, з пустим холодильником і з величезними боргами по комуналці і по заробітних платах. Зате красивими словами прикривається. За красивими словами, насправді, реалії дуже некрасиві. Реалії, що люди стають бідніші. І влада нічого не робить для того, щоб цих людей захистити. Михайло, 70 років, Івано-Франківська область. Пане Ляшко, назвіть мені хоча б одного чиновника, щоб думав і дбав про народ, бо я таких не знаю. Чекаю на відповідь. Пане Михайло, правильно, я так само їх не знаю. Із нинішніх не знаю точно. Так, ви їздите зараз по регіонам. Чим ви конкретно допомогли людям? Володимир, Франківськ, 71 рік. Моя головна допомога, пане Володимир, це спілкуватися з людьми, знати, як вони живуть, і озвучувати їхні проблеми. І потім, коли Радикальна партія повернеться до парламенту, а я буду обраний президентом України, щоб вирішувати проблеми людей. Тому що коли ти не знаєш проблем, коли ти з ними не спілкуєшся з людьми, що ти можеш їм допомогти? Тому сьогодні Радикальна партія робить одне – це голос народу, це рупор народу. І максимально йдемо до людей, щоб чути їхні проблеми і озвучувати їх. Михайло Кременчук, чому немає безкоштовного проїзду у транспорті? Я так розумію, пенсіонерам, напевно, Михайло 80. Ну, тому що, видно, перевізникам не компенсують вартість цього проїзду. І ці кошти не переклали на місцеві бюджети, а в місцевих бюджетах немає грошей. Тому що наприймали закони, які реально не виконуються. Про чорнобильців, про дітей війни, про безплатний проїзд, про підтримку дітей-сиріт, яким і житло гарантовано і все інше. А в реальності ж нічого цього немає. Тому, щоб закони виконувалися, треба одне, щоб гроші були, щоб економіка працювала. І з цими більшовиками скоро не те, що не возитимуть пенсіонерів, нікого не возитимуть. Алла Ніжин, 57 років. Чи не вважаєте ви, що запровадження ковід-паспортів – це величезне поле для корупції? Паспорти, коли видаються для виїзду за кордон, для внутрішнього використання. Тому що кажуть, буде в нас нова хвиля ковіду. І там можливість відвідувати. Я це не зараз офіційно говорю. Це те, що я почерпнув в засобах масової інформації, в інших, в соціальних мережах, що нібито будуть певні преференції для вакцинованих. Там можна буде, умовно, ходити в театр кіно, вакцинованим не можна буде ходити в театр кіно і так далі. Магазин. Алла, корупція і зараз є. Подивіться, продають довідки про вакцинацію. Ну, як це може бути, да? Людина хвора, вона їде кудись і фальшиву довідку. Він хворий, він заражає інших. Я знаю одне, що люди кожен день помирають від цього. І треба зробити все, щоб зупинити цю епідемію, щоб ми вернулись до нормального життя. Тому що один вакцинується, а інший хворий їздить і чхать він хотів на всіх. І на себе, і на всіх інших. А потім ми дивуємося, чого на третій рік ця епідемія йде, і ще невідомо скільки буде. Тому треба зробити все, щоб зупинитися, щоб люди не помирали, щоб люди отримали допомогу. Олег Валерійович, ви б який прийняли закон, якби у вас була в парламенті монобільшість? Перше, що ми зробимо, ми скасуємо закон про продаж землі. Продаж землі – це величезний злочин проти майбутнього України. Це фактично продаж України. Якщо українці втратять власність на землю, ми перестанемо існувати як нація. Он як курди, подивіться. У них немає своєї землі, своєї держави. Десятки мільйонів людей, які цієї національності, в них нічого немає. От я не хочу, щоб українці були без землі, без своєї державності. Тому перше, що ми зробимо, ми скасуємо закон про продаж землі. І в нас цілий пакет напрацьованих ініціатив по економічному розвитку. Промисловий розвиток, розвиток села нашого і допомога людям по пошуку роботи. Тобто для мене головне наш пріоритет – це відновлення економіки. Бо без економіки, без грошей ні миру не буде, ні Донбасу, ні Криму, нічого не буде. Якщо не буде грошей, і Україна не буде сильна. Параска Дмитрівна, Івано-Франківська область. Пане Ляшко, ви обіцяли дати компенсацію на тваринництво. Олег Валерійович, про що йде мова? Параска Дмитрівна, ви маєте на увазі компенсації з бюджету? Напевно. Да. Значить, однозначно повинні бути компенсації селянам. У Європі 400 євро на гектар отримують дотації фермери, а в Україні дулю без мака. І тому треба в бюджеті, ми обов'язково будемо передбачати ці кошти. Ми скасуємо закон про продаж землі, ми поміняємо закон про ставки орендної плати за землю, щоб власники паїв отримали достойну орендну плату. І максимальна державна підтримка для сільгоспвиробників, для одноосібників, для фермерів, для сільськогосподарських виробництв. Щоб люди не були чужими сиротами в рідній країні, як сьогодні селяни. Вони нікому не треба. Їх граблять. У них землю забирають, у них продукцію за 3 копійки забирають. Їхніх дітей позбавляють майбутнього і перспективи. Ми це змінимо. Тому що Радикальна партія – це єдина партія, яка захищає село, яка знає проблеми села, проблеми селян. І нікому не дозволить принижувати українських селян. Лідер Радикальної партії Олег Ляшко сьогодні з нами. Олеже Валерійовичу, дякую вам і до зустрічі в наступному ефірі. Дякую. Дякую вам.